Це як на ярмарку. Зараз от ми річка Рибниця. Ну що? Ідемо всім гуртом на Косівський ринок. Тут ціла маршрутка вийшла пошти. І ось тут будемо дивитися. Так, ну поїхали потихеньку. Собою знімаю. Батько воював, я живу маленький, і батько воював, він за Україну. Мед, чи тушонка? Тушонка. Тушонка, пастила. Оптиця, пиріжки. Пиріжки. То що? Саша, я цей Саша Маски, він є. О, машина. Дивись, який гарбуз. Така вкусна в мене його. Олін, вон стільчики. О, от дивись. О, хрести. Шукайте хрести. А ну, стой. Давай, до срібенька потрати грошики. Я просто буду. Понятно, понятно. Ти вискочив. Опа, опа. Машина. Тихо. Чи машина? Не позори. Опозори в нас. На самому плані. Дивись, якісь тут цікаві орнаменти. А я йду покласти до цього. Ідете такого? Це тут доволі. Добре, дякую. Тихо, тихо, тихо. Так интересно, да? Тут продают вязаные кошики и стиральные машинки. А вон, дивись, что ты хотела. Свечки, кершанки. Добрый день. Дальше. Тихо, дивись, пончики, цепти. Потому що тут дерево. Дерево. Цікаво. Блин, просто Тихона, конечно, нужно удобно одной рукой держать. Так вот и снимаешься. А? Ты ж сама сказала. Не треба все знімати. Носки. Носки турецькі. Ша. Ох ти. Грязюку трошки так знімає. Цукерки. Цукерки Лукас. Із Михайло тут всякі тут. Колбасний шприц. Сокири, сокири, пончики, пицюня. Давай візьмемо, дітка. Віни, воля хлібна. І гриби. Ложки. Тут надо було. Це інтересно. Мішочки, да? Ви приходите в сни, як дитинство моє посадове. О, дивись, каструлі. Аж блищать. Кицюнь, сир тут вироби, бач. Стільчики. Різні. Есть. Так, а це справжні крашенки? Я думаю, так.
А це справжня, так, краща? Здорово, здорово! Дуже багато тут людей у нас. Такі тут і, звісно, затаптували Тихона. Тому стоїмо в сторонці. Це Косівський ринок. Та Саша. Сьомий кілометр. Намах навчився. То зразу так, а потім тут не сьогодні. Можна зробити. Можна догадатися, де ми знаходимося, але це дуже буде важко. Ми знаходимося на Косівському ринку. Ми зараз зробимо пікнічок з двох круасанів, чаю і я ще коники поїм. Тут, коротше, ми в саме кінець прийшли. Тут, типу, барахолочка така цікава. І ми з собою взяли покривало, яке Лера купила якраз. Ми ще в Запоріжжі. І ось ми розкинули намет такий. Будемо їсти.